Павло Стороженко в нашій студії. Доброго ранку, Павло Сергійовичу. Вітаємо зі святом вас, дякую, з вашим професійним. Дякую. Ну, з нашим професійним. З нашим професійним, вас так. Навзаєм. Хай це буде для вас святом. Хоча я тоді йшов до вас на телебачення і подумав, все-таки якось ще раз усвідомив, що професія важка була. Важка. І досвід важкий. А що найскладніше в професії було для вас і що ви вважаєте? Ви знаєте, найскладніше в професії моїй, я писав охоче і шукав жанри, і управлявся в жанрах цих. А найскладніше у мене були стосунки з начальством, так. Оце було найскладніше. Бо, ну, з одного боку, я тривалий час справлявся в такому жанрі, як фейлетон. Це зараз він мало якось, вже він сходить, бо цей жанр більше практикувався у паперових засобах масової інформації. Зараз паперові все-таки звужений дещо їхній ареал. Да? О, і, по-друге, він сам по собі – це сатира, і сатира пряма, і безумовно на пряму сатиру і реагували прямо, інколи просто в лоб. Так. І важко було когось не образити, так? Ну, тут питання навіть не образи, важко говорити було правду у свій час. Я двічі звільнявся з роботи, власне, з журналістської, просто був змушений. Але все ж таки не втратили людських якостей при цьому своїх. Ну, да, це якось важкувато втратити. Це все-таки природа створила мене людину якось двома руками, ногами, головою. Але якось доходило цього. І я йшов на, так бавити, на творчі хліби. І от у мене був знайомий, такий вже помер, колега Євген Запека. В нього така фраза геніальна, як мені здавалося, творчі хліби на перевірку виявилися звичайнісінькими сухарями. Так от двічі я йшов на сухарі там, в цьому плані. Ну, йшов сам, то це, так би мовити, моя приватна справа. Ну, я тяг за собою родину. В чому справа. Цікаво дізнатися від вас, як все починалося, ваша журналістська діяльність. Мені здається, журналіст – така професія, яка є досить модною, скажімо так, популярною саме зараз. Тоді вона була, скажімо так, мені здається, не на такому рівні популярності. Були там потрібні, мені здається, ні, лікарі, військові. Ні, вона була популярна і тоді, але тоді менше людей могли пов'язатися з нею, бо був досить жорсткий відбір. І коли я почав дописувати обласну молодіжну газету, то це був досить тривалий час. І ми проходили певну муштру, і вже все, коли мене взяли туди, це була практика, велика практика стилістична. Ти оволодівав письмом просто мовно, бо ти повинен був знати досконало, більш-менш досконало, це не те трішки слово, да? Українську мову користуватися нею саме в тих жанрах, які ти обрав для письма. Це була досить тривала школа. Зараз такої вимоги нема. Хоча, з іншого боку, це вільніше людина почувається собі. І зараз багато пишуть таким розмаїтим і пістрявим суржиком, знаєте, і воно читається досить. Зараз журналістика, я б сказав, з формального боку стала професією масовою. На відміну від тих часів, коли вона була досить, треба було проходити селекцію таку, знаєте, досить жорстку. Все ж таки, ваша любов до письменництва, мені здається, і привела вас у професію, і ви по життю з цим ідете також. Ви пишете досить багато, і літературна діяльність, і журналістка також йдуть паралельно у вашому житті. Ну так, воно якось це. Хоча, я скажу, в принципі, журналіст повинен більше читати, ніж писати, і читати гарні тексти. Ви багато читаєте? Намагаюсь читати. До цього часу. Це от, чужий досвід учить, чужа стилістика вчить. Думки, ти перебуваєш в постійному діалозі з людьми, які розумніші за тебе. І це приємно. Ви знаєте, може так вже виробився смак такий, ну я коли читаю гарні тексти, розумні тексти, я просто розчулююсь. Знаєте. Так що не обов'язково багато писати. Але обов'язково багато читати. Так би
сформулював. Які ще поради з висоти вашого досвіду могли б дати журналістам сучасним? Ну, так мовити, з цього я б сказав, особливо молодим журналістам, які працюють у офіційних засобах масової інформації, не старайтесь догоджати начальству. Начальство приходить і йде геть, а професія ми залишаємось. І потім виникає та проблема через те, що ти надто догоджав. Як дивитися в очі колегам, да? І людям, і іншим таке інше. От, тобто не старайтесь догоджати начальству. Ну, справді, у журналістиці є, і зараз багато про це пишуть, є певні, справді, стандарти. О, за, проти, висновок, так? Це, за, проти, висновок. Це закономірність, яка була завжди. І тоді, і зараз. Залишатись людьми в будь-якому випадку, це продовжуючи те, з чого ми почали нашу розмову, журналістика, взагалі це робота з людьми, в першу чергу. Які якості ви найбільше цінуєте в людях? Ну, якості, от у людях, з якими я спілкувався часто, це, особливо раніше, я спілкувався з скаржниками, коли писав фельетони, чи то для власної молодіжної газети, тут місцевої преси, чи то в журналі «Перець», я у скаржниках, я теж радий був бачити спокійну принциповість, таку несхитність, стійкість. Бо я скажу, що я, мабуть, був перший в області журналіст, який запобіг до диктофону. І не через те, що в мене була погана пам'ять, а через те, що люди часто відмовлялися від тих слів, від тих скарг, оскаржувань начальства, яке привело мене до них. А після надрукування певного матеріалу, тоді, ой, і коли його справді начальник брав за хвоста, хвіст брав на ізлом. Знаєте? Вони відмовлялися, ні, я цього не казав, це він, це Стороженко видумав, і таке інше. То я став підстраховуватися диктофоном, хоча пам'ять у мене була нормальна, професійна. І я пригадую ці невеличкі японські диктофончики з'явилися, Саніо, і я, як кажуть, пішов ламати шапку перед директором обласної кооперативної нашої торговельної організації, бо агентура донесла, що вони одержали диктофончики маленькі. Ніколи тут нас не було, та диктофонів. І це в Радянському Союзі взагалі, хіба що в архівичних, так мовити, в столицях було. Пішов просити диктофон. Використання диктофонів, запровадженні певних засобів традиційних, ви були першим, можна сказати, так. Але з інших міркувань зовсім. Не через те, щоб припустили, а щоб підстрахуватися в цьому плані, щоб, як кажуть, скаржник не отвертівся. Щодо традицій. Взагалі, перед ефіром ми з Павлом Сергійовичем поспілкувалися, і він зазначив про те, що письмовий журналіст обов'язково повинен тримати ручку. Ну, це для ні, вас. Ні, це не обов'язково. Це не обов'язково для вас. Тримати це ваші кажу, традиції. Ні, це навіть не традиція, це умовний рефлекс виробився. Угу. Я почуваюся певніше з ручкою, коли, або ручка – це хлоп. Це цікаво. Я дійсно починаю думати тоді, коли беру ручку в руки. А якщо ручки в руці немає, то я не думаю. Якісь ще ритуали у вас є подібні? Ну, це нагадує дещо, то, знаєте, забобон старого вікінга, який повинен померти з мечем у руках. І журналіст з ручкою в руках. Які у вас ще є забобони щодо професії? Та, власне, якихось особливих немає. Я люблю в професії, колег люблю допитливих. От допитливих людей, не відробітчан, так буде, а от людей допитливих. І якщо вже і пораду якусь давати, то залишайтесь допитливими в своїй професії, власне. Напевно, за час професійного досвіду вам доводилось, вже говорили про те, що дійсно спілкуватися з людьми, і потрібно розбиратись в людях. Це надзвичайно важливо. Відрізняти, наприклад, правду від брехні. Як ви вважаєте, вдається вам це? Якось я дуже так, щоб і не переймався. Я сприймав це на такому інформативному рівні. А потім він аналізував. А тут він, мабуть, прибрих. А цього просто елементарно бути не може. А тут він
хвастається, хвастун. І це в природі людини. Людина хоче виглядати краще, ніж вона є насправді. От. І це треба сприймати вже як певну даність. Таку, як певну даність. І зберігати так буде спокій при цьому. І не конфронтувати з, припустимо, цією людиною. Хай вона залишається собою, якою вона є. А ти, особливо люди, журналіст, що працює на вабу, а я напишу так, як є насправді. Так, як я вважаю за потрібне. Ну так, як я бачу цю ситуацію, як я бачу цю ситуацію. Павло Сергійовичу, згадали у вашій відповіді про журнал «Перець». Зараз він розпочав певне відродження. Журнал був надзвичайно популярним раніше. Так, розкажіть, яку роль зараз відіграє цей журнал у вашому житті і яку частину свого життя ви присвячуєте саме цьому журналу зараз? Ну, це, я б сказав, що краща частина життя. Я чув попереднє інтерв'ю, що людина їхала, їде мало. Ну, я, так би мовити, походжу із тих легендарних часів, ще коли Влас Корпус, я був власкором Перця в Полтавській області, це я пишу фелетон, виписую собі відрядження, щоб відвести фелетон. Це не скинути електронною поштою. Друкую на машинці, не друкую, пишу відрядження, беру квиток на поїзд Полтава-Київ, був такий десь 10.50, припустимо, у цьому, наскільки. Ніч їду в Київ цілу. Вранці приїжджаю у Київ. Десь це було після шостої. Потім спокійно від залізничного вокзалу йду до центру. Київ ранковий, чистий, свіжий, не забудований цими будками, ятками, переходами, оцією тотальною торгівлею спокійно. І їдеш, піднімаєшся, сідаєш на тролейбус, 16 або 18, і рушаєш до редакції. Там це спокійно приймають. Фелетон чи два, скільки там написав за певний час. Угу. От такі легендарні часи були, спокійні там були. Угу. Легендарні були і наклади, тиражі 2 мільйони 300 тисяч до 3 мільйонів. На жаль, він перервався десь на 2 роки чи на 3 роки, точно не знаю. Це... Як вважаєте, зараз є шанси до такої самої популярності? Ні, шансів немає, бо немає шансів. Є шанс набути певну популярність, але до таких накладів навряд чи дійде. Через те, що, власне, конкуренція велика, тих же особливо електронних засобів масової інформації. І от серед них треба шукати от ті жанри, які саме принесуть цю певну популярність. Мені здається, в репортерстві тут вже змагатися немає сенсу, бо електронні засоби мають свою інформацію, вже все давно розкажуть, і люди вже все давно забудуть. А тут в журналі, а журнал це зараз раз на місяць він виходить, тільки надрукується. Значить, треба якась сатира, колумністика, есеїстика сатирична. Ось, на мій погляд, це ті жанри, в яких можна і спробувати себе. Але журнал знову відродився. Знову там такі підстаркуваті хлопці, як я, як сповнені ентузіазму. Призвали мене під свої прапори. І призначили префектом Полтавської області. Ну, це так вони перейменували звичне слово, звичне нам назву «Власкор». Намагаюся чимось допомагати. Да. Пишете але, також? Ну, пишу, так, безумовно. Але в тих жанрах, які мені це. Веду свій блог також, окрім цього. «Щоденник Грубіяна». Цікава назва. «Щоденник Грубіяна», блог Павла Стороженко, там в основному сатиричні епіграми і колумністика, тобто есе, трошки історичні теми. Все ж таки, наостанок нашої розмови, що могли побажати сучасним журналістам, чого їм не вистачає? От в епоху сучасних технологій різноманітних, чого не вистачає? Ну, нині пропозиція
для молодого журналіста, величезна. І це дають ці можливості розвиватися, дають засоби масової інформації. Бо я все-таки зазираю в інтернет і бачу, скільки прекрасних текстів можна читати, не запобігаючи до тих принизливих прийомів, які раніше були, дістати книжку. Вам, слава Богу, це невідомо. О, скільки прекрасних текстів можна читати? Я це єдине. Читайте. О, і не догоджайте начальству, бо начальство не переймається, ніколи не переймається моральними, етичними проблемами. Воно переймається, особливо зараз, такий певний цинізм історичний, воно переймається тільки проблемами власного уцілення, так бувати, на посадах, і збагачення, на жаль. Не переймайтесь, бо все-таки журналістика вимагає інколи на таких історичних зламах певної жертовності навіть. Так, залишатись людьми і любити свою роботу. І не зараджувати свою професію. Бо коли ти пишеш неправду, або ти якісь статті вихваляльні тачаєш, так мовити, це в певній мірі зрада. Зрада професії. Вам дякуємо, Павло Сергійович. Бажаємо вам нових тенденцій у вашій професії. Нехай ваш ентузіазм та творча енергія не згасають. І будемо чекати на нові блоги ваші, нові праці. Заходьте на блог Павла Стороженка «Грубіянський епіграм». Грубіян. І всі наші телеглядачі також заходьте, знаходьте. Павло Стороженко, відомий журналіст, заслужений журналіст України, просто метр цієї професії. І надзвичайно раді, що ви сьогодні стали гостем нашої студії. Дякую. Будемо запрошувати ще. Дякую за увагу.